get a good feeling, yeah. Кіберспортивне життя бурлить, даруючи нам нові і нові новини. Російська організація Virtus.pro нарешті анонсувала свій повний склад гравців по Dota 2. Нагадаємо, що по закінченню International 3, де команда вищезгаданої організації програла буквально всі матчі, колектив Virtus.pro Dota 2 було розпущено за винятком Анеса. Досить довгий час організація підшуковувала своєму підопічному четвірку нових тімейтів, адже планка, яку команда має брати у організації, досить висока. Буквально на днях з'явився реліз нового складу, в якому гратимуть 3 росіянина та 2 наших співвітчизника. Приєднались до НС Light of Heaven, Resolution, God та Goblack, який посів місце капітана. Чи зможуть хлопці показати достойний результат на світовій сцені кіберспорту, ми побачимо вже зовсім скоро, адже попереду нас чекає маса турнірів. Минулого тижня в першому випуску наших відеоновин ми повідомляли про те, що Лурд повертається в кіберспорт, а вже сьогодні нам стало відомо, що він зібрав власну команду. Незважаючи на те, що оголошуючи про своє повернення, Лурд сказав, що буде грати for fun. Команда виглядає досить перспективно і зможе поборотися за первенство в Польщі навіть з ESC Gaming. Пліч-опліч з Лурдом гратимуть Піт і Хайпер, які ще не так давно відігравали матчі на Старладері за Нео і компанію. Є здогадки, що Лурд старатиметься обіграти свою колишню команду, з якої він пішов не без скандалу. Час покаже. There we go. Baron is going to come out, then Lord is going to come up right behind him, and now he has the high ground. He just has to not die right now, and that will be it. Nyxis trying to defuse, but Lord, is he going to go for it? Lord, shoot, what? Oh no, he didn't realize. He thought Nyxis was a core. Yes, he did. Oh no. Maybe the biggest upset I've ever seen in a round like that. Get a good feeling, yeah. Минулого тижня в офіційній групі Кіберплейс ВКонтакті ми запустили розіграш кур'єра, який отримає один із учасників п'ятницю, 27 вересня. В той же день ми запустимо аналогічний розіграш зі скіном зброї для CS GO. Не пропустіть! Львівський топ-колектив Руна вилетів з аматорської серії Старладера. Пройшовши досить важкий та довгий шлях, хлопці не встояли в останньому турнірі. Більш детальніше про команду та її перемоги і поразки ви зможете прочитати в інтерв'ю з капітаном команди Андрієм Фаталістом, яке вже зовсім скоро з'явиться на сторінках Кіберплейс. Як ви вже знаєте, колектив нашого сайту по CSGO після свого програшу на аматорському сезоні розпався. Проте руки гравці не опустили. Наскільки нам відомо, капітан екс-кіберплейс Андрій Баланов знайшов нову перспективну команду у Києві, де зараз проходить сесія. Вже зовсім скоро команда розпочне своє тренування у Київ кіберспорт-арені, після чого буде вирішено, будуть хлопці грати разом чи ні. Більш детальніше про це ми повідомлятимемо по мірі надходження інформації. З 12 по 13 жовтня в готельному комплексі «Черемош», що у Чернівцях, пройде кіберспортивний фестиваль «CyberFest by CyberCat», на якому зустрінуться гравці таких дисциплін як World of Tanks, Counter-Strike 1.6 та Dota 2. На кожну з дисциплін організатори виділили по $1000, які будуть розділені між першим, другим та третім місцями. Проходитиме фестиваль 2 дні, а розбавляти між турнірами час будуть колективи стрітденсерів та солістів міста Чернівці. Стар-колектив нашого порталу також відправляється на фестиваль, аби всі, хто не зможе поїхати в Чернівці, не пропустили нічого цікавого. Feeling.